Через вибух на Гладкова, 33, у Дніпрі загинув чоловік. Це сталося 19 листопада близько 6 години ранку. В одному із дворів пролунав вибух. Ймовірно, це була граната. Чоловік 75-го року народження від травм загинув на місці. Поліцейські та вибухотехніки поки встановлюють, через що саме стався вибух, де чоловік узяв боєприпас та чи було це самогубство. За фактом відкрили два кримінальних провадження. Окрім загиблого від вибуху, більше ніхто із місцевих не постраждав. Зараз поліція відкрила два кримінальні провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 115, з додатковою правовою кваліфікацією самогубства. Саме для того, щоб розуміти, звідки у загиблого виявилася граната, ми відкрили кримінальне провадження за 263 статтею. Це незаконне поводження з зброєю та боєприпасами.